Показати своє розуміння надзвичайники регіону запрошують бажаючих взяти участь у літературному конкурсі «Ми забезпечне майбутнє». Мета – сформувати громадський світогляд і позицію у забезпеченні пожежної та техногенної безпеки у державі, виховання культури безпеки, життєдіяльності у молоді. У своєму творі потрібно розповісти про захист під час надзвичайної ситуації та основні правила поводження з вогнем. Обрати тему можна на офіційному сайті ДСНС у Дніпропетровській області. Там присутній перелік. На кожній роботі потрібно вказати інформацію, назву роботи, прізвище та ім'я автора, вік, домашню адресу, номер телефону, навчальний заклад для школярів та студентів, електронну пошту та надати копію довідки про присвоєння ідентифікаційного номера дитини у печатному вигляді на окремому листі. Кожна робота повинна бути в окремому файлі та містити вище зазначену інформацію. Оцінювати будуть у двох номінаціях – художній твір, оповідання, повість, казка, нарис, поетичний твір, вірш, поет. Обиратимуть переможців у трьох вікових категоріях, а саме від 6 до 10 років, від 11 до 14 років, від 15 до 18 років. Роботи можна подати до 4 березня 2022 року до Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області або на їх електронну пошту.